Українці від почуття «ми вистоїмо» перейшли до абсолютно іншого світоглядного поняття «ми переможемо», переконаний голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук. Він згадав 24 лютого, коли ми всі прокинулися від невідомих раніше звуків. Тоді ніхто не розумів, як можна у 21 столітті в центрі Європи почати неспровоковану повномасштабну війну. Водночас спікер парламенту України наголосив, що тоді почуття страху було подавлене почуттям відповідальності за долю України та українців. Від того, хто став волонтером, хто записався у Збройні Сили України, у територіальну оборону ЗСУ. І це була відповідь на те, що ми не боїмося. Ми чітко знаємо, яким шляхом йдемо. Це буде звитяжна робота, яка неодмінно матиме успіх. Україна вже заявила на весь світ, що вона частина ЄС. Руслан Стефанчук, голова Верховної Ради України. Чаплине, Дніпропетровщина. Черговий теракт, скоєний Російською Федерацією. Знову гинуть діти, цивільні люди, мирне життя знищують ракети. Кількість загиблих зросла до 25. Це черговий злочин Росії, за який вона має відповісти лише як держава-терорист. Усіма своїми діями вона підтвердила свій статус. Такою інформацією поділився на своїй сторінці у Фейсбук голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук. У Фейсбуці Комітет з питань гуманітарної та інформаційної політики опублікував коментар державного секретаря США Ентоні Блінкена щодо чергового теракту РФ – ракетного удару по залізничному вокзалу в Чаплиному, внаслідок якого загинули люди. Ракетний удар Росії по вокзалу, де перебували мирні жителі України, відповідає зразку звірств. Ми продовжимо разом із партнерами з усього світу підтримувати Україну та добиватися відповідальності російських офіційних осіб. Ентоні Блінкен, державний секретар США. У день 31-ї річниці Незалежності Україна приймала не лише вітання, а й високоповажних гостей, справжніх друзів країни. Цей день до Києва прибула делегація євродепутатів, об'єднаних ініціативою United for Ukraine, покликаною не лише привертати увагу світової спільноти до підтримки України, а й допомагати реальними справами. 30 парламентарів разом із колегами з Верховної Ради України відвідали місця найбільших руйнувань Київської області – Макарів, Андріївку, Бородянку, Бучу та Ірпінь. У кожному з цих населених пунктів є місця жорстоких подій та масштабних руйнувань, що сталися внаслідок російської збройної агресії. Європейці на власні очі змогли побачити жахіття війни та переконатися у злочинах, скоєних рашистами проти українського народу. Ми тут тому, що Україна – частина Європи. Це не ми допомагаємо Україні, це Україна допомагає нам. Такі тези лунали чи не від кожного євродепутата, які приїхали підтримати країну в такий важливий день. Дорогі друзі, ми приїхали сюди, щоб краще зрозуміти те, що вам потрібно, ваші потреби. Ми також приїхали сюди, щоб ще надати більшу допомогу, тому що зараз насувається зима. Як головуюча країна у Європейському Союзі, ми зробимо все можливе для того, щоб Україна залишалася на серед пріоритетних питань порядку денного ЄС. Тому що сьогодні в Україні вирішується доля Європи. Це свобода проти гніту, це верховенство права проти тероризму, це демократія проти ненависті. І ми приїхали сюди з дуже простим посланням, дуже простим меседжем, що ваша боротьба за свободу – це наша боротьба за свободу, і ви є частиною Європи. І ми приїхали для того, щоб висловити свою солідарність, свою підтримку перемозі України над Росією. І ми зараз повернемося до своїх країн. І наступними днями, наступними тижнями, місяцями ми будемо всіх переконувати, що ми маємо залишатися єдиними, ми маємо підтримувати боротьбу України всіми методами, що у нас є, економічними, політичними та мілітарними. Для нас надзвичайно важливо, що наші друзі з великої кількості країн продовжують тримати Україну у фокусі своєї уваги. І саме завдяки приїзду великої кількості парламентарів, саме через те, що вони своїми на своєму власному досвіді, своїми очима бачать ті трагедії, які довелося пережити Київщині, вони залишаються чи стають ще більшими адвокатами допомоги Україні у своїх країнах, допомоги з точки зору надання додаткової зброї, додаткових застосування додаткових санкцій проти Російської Федерації, фінансової допомоги Україні і наступної
наступного покарання Російської Федерації за усі ці злочини. Ми вдячні всім, хто має таку можливість і робить це зусилля для того, щоб приїхати. І сподіваємося, що нам з їхньою допомогою вдасться втримати продовжувану систематичну допомогу Україні для того, щоб ми виграли у цій війні. Група «Дружба United for Ukraine» була створена на початку широкомасштабного вторгнення Росії в Україну і на сьогодні об'єднує вже понад 400 парламентарів із понад 40 країн світу. Об'єднання покликане консолідувати зусилля урядів країн, щоб допомогти Україні та протидіяти російській збройній агресії.